Чи всі органи влади користуються єдиним урядовим порталом? Повний термін покарання відбуватиме матір, що викинула сина з мосту. Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Олександр Гордієнко. Як працює єдиний урядовий портал відкритих даних та чи всі органи влади ним користуються? Про результати моніторингу дізнавались кореспонденти Суспільного. Цей веб-портал було створено для того, щоб кожен із розпорядників міг туди внести, зареєструватися там, по-перше, і, по-друге, вносити туди всю інформацію про свою діяльність. Рішення, вагомі там, бюджетні кошти, як розподіляються, куди вони витрачаються, для того, щоб кожен громадянин, у тому числі представники засобів масової інформації, могли, відповідно, цю інформацію знайомитись без пошуку на якихось там сайтах, без надання якихось там письмових чи усних запитів і так далі. Повний термін покарання – 10 років. Відбуватиме жінка, яка викинула свою 9-місячну дитину в річку, говорить виконуюча обов'язки прес-секретарки прокуратури Миколаївської області Олена Максимова. 6 серпня поточного року вироком Херсонського апеляційного суду залишено без змін вирок Центрального районного суду міста Миколаєва від 11 квітня поточного року, котрим засуджено до 10 років позбавлення волі матір за замах на вбивство своєї малолітньої дитини. Нагадаємо, в березні 2018 року жінка на підпитку викинула свого 9-місячного сина в річку. Не погодившись з вироком суду першої інстанції, Ірина Шинкарук оскаржила його в апеляційному суді, вказавши, що дитина впала випадково. Це ж саме жінка казала на судовому засіданні в квітні 2019-го, перед тим, як її засудили до 10 років в'язниці. Ви випростили дитину самі? Я не випростила. А що произошло? Я його вранила. Зараз дитина, яка була врятована співробітником патрульної поліції та матросом рятувальної станції, знаходиться під опікою в родичів, виховує Павла тітка Наталя Обрубова. На судовому засіданні в квітні про засуджену матір говорить, вона випивала, не працювала, дитиною не займалась. В стані алкогольного сп'яніння поводила себе агресивно. Я вважаю, що це... Я вважаю, що рішення суду справедливе. Гадаю, це краще для Паші, скоріш за все. Адже вона так погрожувала, рано чи пізно вона б зробила це. І невідомо, чим би це все закінчилось. Просто йому пощастило, що він вижив. Рішення Центрального районного суду Миколаєва вступило в законну силу. Відбувати покарання Ірині Шинкарук залишилось 8 років 9 місяців. Катерина Балєєва, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Ситуацію щодо відновлення газопостачання у мікрорайоні Варварівка прокоментувала прес-секретарка акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліна Луцкевич. 8-го ми дали вже газопостачання в розподільні газопроводи, і з 9-го числа ми почали підключати вже абонентів по вулицях. Кожного дня у нас розробляються графіки повулично, в залежності від того, який обсяг ми можемо охопити. У нас працюють декілька бригад і... Кожного дня у нас заплановано близько 10-15 вулиць. Відновлення газопостачання відбувається поступово. Згідно регламенту, ми маємо перевірити кожне помешкання на безпеку, на справність газових приладів, на герметичні системи, щоб не було ніяких порушень технічних, щоб не було ніяких несправностей, витоків газу. І тому ми опрацьовуємо кожне помешкання індивідуально. Варварівка ділиться на дві частини – ліва і права. Тобто по лівій частині ми вже виконали майже основну частину робіт, там є тільки десь якісь точечні частини, де ми не змогли цього зробити. І зараз вже ми почали праву частину підключати, тобто в принципі вже половину ми підключили і залишилось ще десь пів мікрорайону. Бажано, звичайно, було б закінчити десь за тиждень, але якщо реалістично дивитися на речі, то за умов неможливості потрапити на всі адреси, я думаю, що це затягнеться до кінця серпня. Нагадаємо, 29 липня у мікрорайоні Варварівка повністю припинили газопостачання. Пояснюють це ремонтними роботами на мережі. Подачу палива обіцяли відновити 8 серпня.
На Миколаївщині школярі в новому навчальному році матимуть змогу харчуватися за системою шведського столу замість традиційної роздаткової. Це експериментальний проєкт. Інформацію підтвердили у департаменті освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації. Проте назву закладу, в якому вперше відбудуться зміни, поки що не розголошують. Рецептурний збірник, за яким харчуються українські школярі, востаннє змінювався у 1996 році. За цей період пройшло вже багато змін, змінилися смакові вподобання, розширилося меню наше щоденне. І тому я думаю, що можна вже, а треба вже переглядати шкільне меню і давати можливість поживну, калорійну їжу. Ми пропонуємо і зараз готуємо, поки я не буду озвучувати, тому що ми ведемо перемовини з одною шкіл області, вже погодження є у нас, про введення такого, ну, на рівні поки експерименту, впровадження шведського стола. Ми говорили вже з представниками і батьківської громадськості цієї школи, з адміністрацією управління освіти, і вони погоджуються. Для цього, перш за все, треба ще мати і умови. Тобто там повинна бути лінія, яка постійно тримає їжу в гарячому вигляді, певні повинні бути технологічне обладнання, посуд і культура харчування, яка виховується педагогами разом з батьками. Вартість практично не змінюється, залишається на тому ж рівні, але асортимент, який розширюється, дітям дуже подобається. Діти з задоволенням з'їдають все те, що їм пропонується. І поки це всі новини, наступний випуск дивіться о 17:00. На все добре!